Ну, а там придумайте, що вона бажає. Щас і здорова річ. Ну, що ви їм бажає? Ну, скажіть. Щас і здорова річ житті. Що ви кажете? Гарної задані. Що гарно прийшов випускний. Щоб вони вірили. Бажаю випускникам, щоб дали добрий екзамен і вибрали найкращий університет. Всього саме найкраще. Бажаю випускникам щастя, здоров'я, щоб вони поступили куди хочуть і щоб їхнє життя вдалося. І любові всього-всього найкращого і на відміну здати всі екзамени. Бажаю всім випускникам добре здати всі екзамени і поступити в найкращий університет. Бажаємо щастя, здоров'я, щоб вони гарно вчилися, щоб вони зробили свою сім'ю, були щасливі, багато грошей мали. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони були умними, розумними. Бажаємо всього найкращого, здоров'я, щастя. Щоб хорошо вчились. Щоб вчились, не закінчили школу. Щастя, здоров'я, ну, що там? Сім'ю, багатство. Машину. Круту. Ми бажаємо вам, щоб ви гарно здали ЗНО. Всю.